П'ятирічний Ярослав Тимофіїв читає вірш, який присвятив батькові. Каже, він захищає Україну на передовій. Я тримаю у руці кольорові олівці, хоч я намарувати кримські гори і Карпати, степ і пагорби Дніпрові, і озера, і Діброві, і Веселку, і Калину, Чорноморе і Дунай. Все це нас Україна, наш чудовий рідний край. Я хочу, щоб війна поскоріше закінчилась, і мій татко вернувся додому. Сестри Анастасія та Кароліна Підставні розповідають, підготували для різдвяних зустрічей пісню про зиму. Її вивчали разом зі студентками коледжу імені Соломії Крушельницької. Це зима, це зима, це казкова зима, доторкнулася мрій моїх. Для учасників різдвяних зустрічей танцювала 9-річна Арина Золотько. Вона – учасниця всеукраїнських змагань танцюристів. Також учасники різдвяних зустрічей подивилися мультфільм, присвячений Збройним силам України. Його з допомогою конструктора створив 10-річний Максим Шинкаренко. Хлопець каже, озвучує мультики також сам. Я знаходжу в інтернеті різні звуки і вставляю їх в мультики. Дуже класна програма, там по кадрам можна робити мультики і настроювати FPS. Ну, це як швидкість просмотрів кадрів. Про мету проєкту розповіла координаторка Тернопільського центру «Я Маріуполь» Наталія Коломоєць. Маріупольські діти, вони, ну, ми вважаємо, що особливі. Вони співають, танцюють, створюють мультфільми, вони складають вірші, вони дивовижні. Тому що підтримати нашу талановиту молодь, сьогодні ми зустрілися на цих різдвяних зустрічах. Ми хочемо, щоб кожна дитинка відчула турботу, любов, заботу, щоб кожен знав, що попереду будуть багато гарних моментів. У подарунок діти отримали символічні новорічні ялинки, виготовлені руками майстрині з Маріуполя Світлани Ізупової. Любов Гадомська, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль.